Епідемія – це той час, коли можна побачити, наскільки злагоджена система влади, чи є якісь недопрацювання. Що стосується нашої держави, то хотілося би поговорити про наступне – про владу центральну, про місцеву і про силовиків. Ще до послаблення карантинних обмежень сталася резонансна подія. Попри рішення Кабінету міністрів, що всі послаблення потрібно чекати з 11 травня, черкаси вирішили піти наперекір цьому. Виконавчий комітет Черкаської міської ради прийняв рішення дозволити із 1 травня відвідувати парки і зелені зони, а також роботу більшості магазинів, перукарень, ринків. Ми фактично перефатили ініціативу і сказали думку людей. Люди хочуть жити, хочуть працювати, хочуть дотримуватися санітарних мов, але вони хочуть, щоб закон діяв один для всіх. Обурило людей, за словами Анатолія Бондаренка, що у той час, поки їхній бізнес через карантин тримається на волосині, деякі високопосадовці дозволяють собі тримати свої заклади харчування відкритими. Найбільше обурення викликав торгівельний центр «Епіцентр», який продовжив свою роботу і в якому продається все на світі – від канцелярії до меблів і техніки. То чому ж «Епіцентру» можна працювати, а меншим магазинам меблів, техніки, будматеріалів – ні? Власне, це і стало аргументом для оголошення того, що черкаси першими виходять із карантину. Місцеві жителі, зрадівши такій новині, кинулись відкривати магазини, приносити товар на ринки. Але сталося але. На арену вийшли силовики. Розкритикували рішення черкаського виконкому. Прийняте рішення виконкому суперечить постанові Кабінету міністрів України. З метою забезпечення виконання вимог чинного законодавства на території міста Черкаси поліцейські проводитимуть превентивну роботу серед представників малого та середнього бізнесу. А у випадку ігнорування заборони притягуватимуть порушників до адміністративної відповідальності. Дійсно, поліцейські почали ходити містом із перевірками і закривати нещодавно відкриті прилавки. Це спричинило масові протести підприємців Черкас. В даній ситуації на державному рівні йде знищення мікропідприємництва, знищення малого бізнесу. Виконком і Черкаська міська рада, ми дуже вдячні від імені всіх підприємців. Ми будемо відстоювати наші місцеві органи, так само, як і вони відстоюють нас. Люди просто не розуміли, чому вони не можуть працювати, адже місцева влада дозволила, і ні з того, ні з сього прийшли поліцейські. Приховуючи той факт, що Кабмін не послаблював карантинні обмеження, і той факт, що згідно закону про національну поліцію, то вона є центральним органом виконавчої влади і координується Кабінетом міністрів України через міністра внутрішніх справ. То, по суті, все логічно. Правоохоронці просто виконували свою роботу. Давайте подивимось на ситуацію очима поліцейських. Вони приходять на ринок, кажуть, приберіть, будь ласка, свій товар, адже ви порушуєте постанову Кабміну, порушуєте карантин. Натомість чують, а наші органи самоуправління дозволили. Поліцейські, звісно, непокірних змушені оштрафовувати. Хоча, погодьтесь, у кожного своя правда. То як бути в такій колізії, коли Кабмін вказує одне, а на місцевому рівні все геть інакше? Як бути поліцейським і що робити народу? Фахівці переконують, що враховуючи децентралізацію, органи місцевого самоврядування мають повне право керувати у межах свого регіону. І вони мають повноваження самим вирішувати, що буде краще для їхніх жителів. Тримають ситуацію набагато краще на пульсі і бачать, і знають, кому можна працювати, кому відкритися, де небезпечно, де вузькі місця. Так, це дійсно правда, але не геть усі повноваження в руках у місцевої влади. А якщо ми кажемо про юридичну частину, то згідно закону про інфекційні хвороби чітко визначено, що введення карантину на території країни – це прерогатива виключно Кабінету міністрів. Тому це з юридичної точки зору як мінімум порушення закону, бо в органах місцевого самоврядування не існує таких повноважень. Органи місцевого самоврядування мають право лише посилити карантинні заходи. Ну, ніяк не послабити. Є вищостоящий орган, який, відповідно до закону, має такі повноваження. Експерти пояснюють, коли йдеться про безпеку не окремої громади, а всіх українців, то рішення центральної влади є ключовим. І тут вже про жодну децентралізацію і про владу в руки міським органам не має бути й мови. Відповідно, у таких кризових ситуаціях для всієї країни дії поліції чіткі.
в схожих суперечностей між центральними органами влади і місцевими органами влади. Вона буде слухатися насамперед центральні органи влади, але також і закон. Тобто, якщо рішення місцевої влади легітимне і не скасоване судом, то, відповідно, міліція також кориться і вказівкам місцевої влади. Аби не було таких колізій, аби в глухий кут не заганялись ні поліцейські, ні суспільство, потрібно, кажуть фахівці, налагодити діалог між органами місцевого самоврядування та державною владою. Адже ніхто повноваження у місцевої влади не забирає. Вони дійсно краще знають, як жителям їхнього регіону краще буде. Та коли на злобу дня випадає питання безпеки усіх громадян України, то центральна влада повинна пояснювати і більш детально прописувати, що їхнє рішення оскарженню та скасуванню місцевими органами не підлягає. Коли будуть чіткі правила, не будуть виникати зайві питання ні в суспільства, ні в силовиків, ні в представників місцевого самоврядування. ЧП «Інфо». Бачити, щоб жити.